Ассаляму алейкум, хайрлы шамлар. Добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите марафон Сейф АТР «Голос Крыма». Майя Бута в эфире. В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И в рамках нашей программы мы обсуждаем основные новости и события сегодняшнего дня. Подписывайтесь на наш YouTube-канал, телеканал АТР большими буквами. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров, выкладываем записи все наши программы, а также подписывайтесь на сайт телеканала АТР, адрес которого вы видите на экранах ваших телевизоров, atr.ua маленькими буквами. Сегодня нам чрезвычайно важна ваша помощь и поддержка. Ваша подписка сегодня поможет нам продолжать нашу информационную борьбу, которую мы сегодня ведем в направлении деоккупации полуострова. Мы продолжаем марафон уже на протяжении 4-й недели. Как очевидно, проблемы с финансированием телеканала АТР все еще не решены, поэтому мы нуждаемся в вашей помощи. Спасибо всем тем, кто поддерживает телеканал АТР и материально, и морально. Чухсал у нас. Но мы переходим к новостям, основным и к обсуждению этих новостей. Сегодня минутой молчания почтили память крымско-татарского активиста Ришата Аметова в Верховной Раде Украины. Ришат Аметов стал первой жертвой оккупации полуострова. Ровно 7 лет назад оккупанты похитили Аметова, пытали его, а затем жестоко убили. С призывом почтить память героя с трибуны Верховной Рады Украины обратился народный депутат фракции «Европейская солидарность» Ахтем Чигоз. Сьогодні рівно 7 років тому за мирний пікет проти російського окупанта був викрадений, жорстоко закатований і вбитий Ришат Аметов. Прошу вшанувати пам'ять наших героїв, які віддали життя за свою батьківщину, за Украину. Также сегодня Южный окружной военный суд в Ростове-на-Дону приговорил крымчанина Олега Приходько к 5 годам колонии строгого режима. Также ему присудили уплатить штраф в размере 110 тысяч рублей. Мужчине огласили приговор по сфабрикованному уголовному делу за якобы попытку совершения террористического акта, а также подготовку к поджогу генконсульства России во Львове летом 2019 года. С нами сейчас на прямой связи политический аналитик Александр Мусенко. Пане Олександр, вітаю вас. Вітаю. Очередной приговор проукраинскому активисту от оккупантов. Как вы прокомментируете? Ну, знаєте, як це можна це неподобство коментувати? Крім того, що Російська Федерація, на превеликий жаль, намагається придушувати будь-які проукраїнські настрої, будь-які настрої, які не те, що настрої, а мирного спротиву проти анексії, проти дії окупаційної влади. Ну і бачимо, що готова до подальших політичних репресій і переслідувань, на жаль. Тобто змінювати свою тактику і поведінку досі, на жаль, Російська Федерація не збирається. Ну, але ви знаєте, я от буквально хвилин, мабуть, 15 тому в етері вашого каналу бачив звернення прекрасних людей, активістів, якщо я не помиляюсь, з Кримської солідарності, да, правильно називається. І я отримав таке задоволення, аж піднесення через те, що є люди, які роблять заяви, які не бояться і яких не зламати. І я таким людям і всім, які продовжують боротьбу, бажаю тільки успіхів. Я вот что еще хотела спросить. Вы знаете, недавно Европейский Союз внедрил новый механизм санкций из-за нарушения прав человека. И внедрили они этот новый механизм санкций после отравления Навального. Вот мне интересно, а то, что на протяжении 7 лет происходит на территории полуострова, этого разве было недостаточно сделать то, что они сейчас сделали по Навальному?
Ні, ну звичайно, було достатньо. Більше того, давайте подивимося. Анексований Крим, те, що робиться на Донбасі, на сході української держави, всі ці події, коли Росія систематично, брутально нехтує норми міжнародного права, українського законодавства і взагалі загальнолюдської моралі. Всього воно вже давно було достатньо. Просто треба розуміти, що є ще й певні причини, вочевидь, політичні. Я так розумію, що частина європейської спільноти, можливо, і політикуму Сполучених Штатів, вони все-таки бачать в Навальному головного опонента режиму Путіна і намагаються різними способами звернути на це увагу, підтримати його, зокрема, запроваджуючи і санкції безпосередньо проти російського керівництва в зв'язку з такими брутальними діями. Ну, крім того, я думаю, що вже, знаєте, накипіло іще один момент. Ці отруєння, які відбуваються, і вбивства політичні на території Росії чи на території Європейського Союзу чи Британії, коли Росія не нехтує такими методами, як троїти то полонієм, радіоактивними елементами, як справі Литвиненка, то Скрипаля новічком, то зараз Навального. Тобто тут в основному є, звичайно, такий політичний підтекст. Сегодня президент Украины Зеленский на брифинге с президентом Европейского совета Шарлем Мишелем заявил, что для деоккупации Крыма нужны более действенные международные шаги, в частности, санкции за нарушение прав человека. Давайте послушаем его цитату. Наші оцінки ситуації в окупованому Криму, які стосуються системних порушень прав людини, збігаються. Я вдячний за послідовну політику Європейського Союзу щодо невизнання незаконної анексії Криму. У той же час потрібні більш дієві міжнародні кроки. Питання Криму має бути винесено на міжнародний порядок денний. Ну а Шарль Мишель сказал, что Европейский Союз будет продолжать совместную с Украиной борьбу за деоккупацию полуострова. Вот его цитата. Ми хочемо, щоб наша співпраця дійсно була ефективною, щоб здійснювалася деокупація Криму. І цю спільну боротьбу за свободу і честь, яку ми повинні вести, Євросоюз і Україна продовжуватимуть. Скажите, а когда вот будут вступать вот эти действенные международные шаги в силу, в действие, о котором говорил уже Зеленский? То есть когда мы увидим уже не просто пролонгацию тех ныне существующих санкций, кстати, сегодня Европейский Союз продлил санкции по Януковичу, а уже увидим усиление? Сказати, що крім того, що Європейський Союз продовжив, ще Сполучені Штати напередодні розширили фактично санкційний список проти Російської Федерації, внесли туди ряд посадових осіб російських. А крім того, список був розширений ще й фактично підприємствами оборонної галузі, науковими інститутами Міністерства оборони, які якраз причетні до виробництва і модернізації російського озброєння. Тобто ще більше перекрили їм кисень і доступ до ринку технологій, що безумовно добре, і треба вітати це рішення Сполучених Штатів. Що стосується того, що говорили пан Шарль Мішель і президент України, ну, розумієте, заява цікава, от особливо президент України говорить про те, що треба виносити на порядок денний. Ну так, а хто ж нам заважає? Давайте пропонувати. Давайте шукати пропозиції. Я вам хочу нагадати... А що пропонувати, дійсно? Вот що може предложити Україна? Так від нас чекають, так, якихось пропозицій, від нашої держави. Я хочу нагадати, що фактично кілька днів тому, буквально в день спротиву окупації, день спротиву кримськотатарського народу, була заява пана Бореля, верховного представника зовнішньої політики ЄС. Так. Він сказав, що Євросоюз ніколи не визнає анексії Криму, і що євроспільнота буде чекати конкретних пропозицій від України по розширенню існуючих перемовних форматів чи по пропозиціям зараз, ну фактично, можливо, новим, там в рамках Кримської платформи чи іншим. Відтак, наскільки нам дали зрозуміти, фактично м'яч на нашій стороні поля. І нам треба ці пропозиції ініціювати. Ну от Кримська платформа, в рамках цього проведення зустрічей. Добре з'являється питання введення, розширення санкцій за порушення прав людини. Але погодьтесь, це ж теж не нова тема. Так, а що нове таке може запропонувати Україна?
Ну, я думаю, що найменше нам потрібно вийти з нашим порядком денним на якусь міжнародну зустріч з Туреччиною, з нашими сусідами, хто підтримує нас безпосередньо в Кримській платформі. В першу чергу ми маємо сказати, що Україна поряд із існуючим мінським майданчиком і нормандським форматом просто вимагає створення формату, який би був перемовним по Криму. Однозначно, він має існувати. Нехай навіть без Російської Федерації. Тому що вони не хочуть туди, але це не означає, що ми не повинні. І в рамках існуючого такого формату запропонувати покроковий план дій, як ми бачимо, подальшу деокупацію півострова. Ну, нам же ж обіцяють, що ось уже незабаром буде представлена стратегія деокупації. Обіцяють на платформі представити. Так, до речі, в мене виникає запитання, чому на стадії фактично, от ви зараз мене питаєте, що може бути запропоновано, а я, наприклад, не знаю, що готують українська держава, але я сподіваюся, що там будуть дуже хороші пропозиції, тому що воно ж таємно все було, і таємно розглядалося. Теж, до речі, цікаво чому, тому що, ну, я ж думаю, що не тільки Міністерство закордонних справ, Офіс президента чи інших цікавить фактично деокупація Криму. Це цікавить багатьох, дуже багато громадян. Вони мають знати і вони мають брати участь в обговоренні, напрацюванні рішень. Тому чекаємо з нетерпінням стратегію. І вже виходячи з цієї стратегії, треба, звичайно, в рамках Кримської платформи проводити засідання. І в нас має бути окремий нормандський формат чи інший формат, але він має стосуватися якраз півострову. Ну, нормандский формат – это ограниченное количество участников. Франция, Германия, Украина и Россия. По Крымскому саммиту тоже стоит ожидать какую-то такую институциональную какую-то модель, где будет ограниченное количество участников, или же это будет в рамках каких-то международных организаций, обсуждений и так далее? Я думаю, що... Це було б найбільш ефективно. Ні, я думаю, що це може бути якраз в рамках держав. Обмежене коло учасників, як ви сказали, але звичайно, що до цього потрібно долучати і міжнародні організації, які повинні бути долучені і повинні працювати. Ну, давайте візьмемо, наприклад, окупований Донбас. Ну, крім того, що там існує нормандський формат і Мінська перемовна група, там же працює Організація Об'єднаних Націй, ОБСЄ, Євросоюз, Рада Європи, всі долучені, Червоний Хрест, різні міжнародні неурядові організації, маса організацій, маса проєктів, незважаючи на те, що по нормандському формату там обмежене коло учасників країни. Сегодня стало известно, что президент Зеленский пригласил к принять участие в платформе, на саммите Крымской платформы, президента США Джо Байдена. Какова вероятность? Ну, я думаю, що дуже добре, що є заява Білого дому і є заява держсекретаря Сполучених Штатів, яка була на минулому тижні, де вони вкотре жорстко засудили дії Російської Федерації і підтвердили фактично невизнання анексії Криму і вимоги до Росії про невтручання у внутрішні справи України, ну і звільнення наших окупованих територій. Це дуже добре. Ця заява є санкції нові проти Росії, і зрештою це добре для України. Інше питання, що ви ж бачите, що зараз фактично діалог між президентами Сполучених Штатів і України відбувається ось так, наче як заочно, так, за допомогою прес-релізів, за допомогою офіційних повідомлень, там, коментарів для преси і так далі. Але я думаю, що в наших інтересах, щоб нарешті відбулися телефонні перемовини між главами держав, тому що це дуже важливо, встановилися контакти, бодай спочатку на рівні там просто робочих контактів, які будуть встановлені. А это плохо, что еще до сих пор не состоялся телефонный звонок? Или же пока не стоит это расценивать как такой негативный сигнал? Я думаю, що точно в цьому немає нічого хорошого, тому що, вочевидь, нам дипломатичною мовою посилають певні сигнали і хочуть певних дій і кроків від України. То якщо знати стратегію Сполучених Штатів їхньої дипломатії, якщо так зазвичай відбуваються певні речі, це є сигнал про те, що від України
чогось хотіли б. Ну, ми вже бачимо. Я так розумію, що ці посили йдуть. Вони йдуть в тому, що треба внутрішньо на нашому рівні українському протидіяти російській агентурі. Вони йдуть на тому, що потрібно активізувати боротьбу з олігархами. Вони йдуть на тому, що потрібно проводити реформи антикорупційно-судову і таке інше. І я думаю, що, можливо, ми ще не про все знаємо, є певні моменти, які можуть бути надзвичайно чутливі. Ну, ви пам'ятаєте справи, які були в Україні там проти пана Хантера Байдена. Сина. І таке інше. Тобто якийсь шлейф, він залишився. Щось зараз це блокує. І в інтересах України, я думаю, щоб якомога швидше це було розблоковано і контакт між президентами відбувся. Для того, щоб просто налагодити в подальшому нормальну роботу і по питанні Криму, і по іншим важливим для нас питанням. Вот вы упомянули Донбасс. Я бы хотела остановиться подробнее на этой теме, учитывая, что недавно глава украинской делегации в трехсторонней контактной группе в Минске Леонид Кравчук сказал, что осложнение военной ситуации на Донбассе последнее время, активизация, связана с активизацией действий Украины в отстаивании своих позиций. И то, что сейчас делается, это такая месть от России. Давайте послушаем его цитату. Останнім часом і президент Володимир Зеленський, і Верховна Рада, і наша делегація у тристоронній контактній групі значно посилили активність, плюс санкції. Тобто Росія побачила, що Україна від слів перейшла до справи. Те, що раніше не робилося, хоча були можливості, зараз реально здійснюється. Думаю, все це в цілому створило таку ситуацію, коли Росія відчула, що тиск на неї посилюється. І в таких випадках, як показує досвід, опонент намагається довести, що він теж, мовляв, не спить. І він починає якісь дії. Также Кравчук отреагировал на сегодняшнее заявление террористов, в частности, о разрешении на обстрелы украинских позиций. Он расценил как угрозу одностороннего выхода России из перемирия. Вот его цитата. Позиція глави української делегації. Ми розцінюємо цю заяву як загрозу одностороннього виходу російської сторони з режиму припинення вогню і загрозу виконання мінських домовленостей. Консультації тривають. А есть ли вероятность того, что сторона конфликта, агрессор Россия, выйдет из этого перемирия полностью? Ну, це вже відбувається щонайменше частково, м'яко кажучи. Якщо ми подивимося... Вообще, для начала, вот я сказала перемирие, но я сейчас даже засомневалась, было ли на самом деле вообще это перемирие. Ну от, власне, я ж про це і кажу, тому що, от зверніть увагу, я ж моніторю ситуацію, що відбувається. І от буквально сьогодні повідомлення ОБСЄ зранку про те, що знову танки фіксуються по різним позиціям. Там по одному напрямку 12, по іншому 15, там знову 12. Те ж саме фіксується переміщення самохідних артилерійських установок, артилерії і таке інше. Приблизно подібні повідомлення від ОБСЄ, тільки можливо трошки більшу кількість техніки, я читав, мабуть, місяці зо два тому. Те ж саме на окупованих територіях поблизу українських позицій. Те ж саме відбувається зараз. Сказати про те, що ситуація загострилася тільки після того, як Україна почала кроки там по санкціям і таке інше, можливо, частково і так. Але сказати, що це має вирішальне значення для ситуації на Сході, мабуть, що ні. Тому що все-таки, якщо подивитися, давайте визнаємо, перемовини у мінському форматі, вони у нас вже так чи інакше заблоковані кілька місяців. Заблоковані, я маю на увазі в тому сенсі, що рішення і домовленості в рамках Мінської тристоронньої контактної групи не вдається реалізувати. Чи то по відкриттю КПВВ, які зривають російські формування, чи то по обміну полоненими, тому що не передають списки на обмін, чи то по іншим аспектам. Немає роботи. Воно було заблоковано і до санкцій. І ні для кого не секрет, що прибувають на Донбас російські снайпери, які, на превеликий жаль, стріляють по українським військовим. Відбуваються по певним напрямкам обстріли і загострення. Я ж вам хочу сказати, що так само рік тому можна було, на жаль, побачити інформацію про те, що є російські снайпери фактично на сході нашої держави. Тому
принципово, можна звичайно сказати, що так, Україна зробила сильні дієві кроки, і через це зараз пішла ескалація на фронті. Але для тих, хто відстежує ситуацію і моніторить, на превеликий жаль, вона була і до санкцій. Звичайно, я не применшую вагу того, що треба боротися з російською агентурою всередині і з колаборантами, однозначно. Але не треба перебільшувати, що це послужило єдиною причиною для фактично провокації, ескалації. І нібито це відбулося тільки в останній місяць. Нічого подібного, це було і раніше, на жаль. Давайте подключим к нашей дискуссии сейчас Василя Вовка, експерта з питання національної безпеки. Пане Василь, вітаю вас. Вітаю вас, вітаю глядачів. Наверняка вы слышали последнее заявление Кравчука, где он сказал, что осложнение военной ситуации на Донбассе связано с активизацией действий Украины в отстаивании своих позиций. И именно поэтому Россия сейчас таким образом прерывает режим тишины, режим перемирия. Вот вы согласны с этим, или же все-таки этого перемирия в принципе и не было? Я вам скажу, що Кравчук робить дуже багато заяв. Вони не завжди в унісон одна одній, і складно висунути якусь загальну лінію, яку би він підтримував. Я за результатами останнього засідання цієї так званої тимчасової, вже багато років тимчасової контактної групи, зрозумів одне: російський представник звинувачує Україну, що вони провокують ескалацію бойових дій. Україна звинувачує Росію в зриві мирного процесу. Зрозуміло, що місці угоди і нормандський формат в тому суті, і тимчасова контактна група знаходиться там саме, їй нікуди діватися. За традицією продовжують зустрічатися, кожна така зустріч навіть дистанційно закінчиться скандалом, і тут немає що оцінювати. Це перемир'я не могло продовжитися до безконечності. Провокація за провокацією, і, звичайно, вона призведе до ескалації конфлікту, а потім до інших негативних наслідків. Дякуємо дуже, пане Василю. Чухсал у нас Василь Вовка, експерт з питання національної безпеки, був з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, вот вы упомянули ОБСЕ. На днях террористы сбили беспилотник ОБСЕ, который зафиксировал десятки единиц бронетехники противника. И это происходит, как мы видим, регулярно. Но почему же такая все же вялая позиция ОБСЕ, и что нам с ней делать? Дивіться, з одного боку позиція, вона є в'яла, вона дуже часто може нам не подобатися. З іншого боку, місія фіксує дуже багато речей, які фактично підтверджують те, про що ми знаємо, про те, що пересуваються російські війська, про те, що пересувається важка техніка і таке інше. На сьогоднішній день мені здається, що отой стан речей, який є з місією ОБСЄ, він, мені здається, потребує змін однозначно, тому що, якщо вже щонайменше, треба нарешті розширити кількість спостерігачів. По-друге, щоб налагоджено було повністю цілодобовий фактично моніторинг. І по-третє, ми повинні просто на кожному майданчику, де тільки можна, постійно підіймати питання, що кількість спостерігачів місії ОБСЄ має бути розширена на тимчасово окупованій території з перспективою введення туди, зокрема, і миротворчої місії. Тобто це однозначно, це має бути позиція для того, щоб там не утворювався вакуум, і Росія не говорила про те, що там може бути їхня російська миротворча миссия. Да, но мы же понимаем, что даже эти вопросы все равно замыкаются на России, которая на это не пойдет и не согласится, чтобы туда, на оккупированную территорию, приехала независимая мониторинговая миссия. Я вам хочу сказати, що у 2017-2018 році щонайменше не один раз Російська Федерація підтверджувала, що вони готові до цього. Тому що саме Росія внесла на Радбез ООН проект резолюції про розміщення миротворчої місії
зокрема, і частково на тимчасово окупованій території, якраз для охорони місії ОБСЄ. Ну так давайте за це їх, перепрошую, ловити і казати, так ви ж внесли документ, так давайте його актуалізувати і до нього повертатися. Ну, крок за кроком. Не говорячи, що ми там, зараз буде 25 тисяч миротворців, як дехто каже. А давайте скажемо, що ми втричі збільшуємо кількість моніторів ОБСЄ, розширюємо їхні повноваження і говоримо про те, що може з'являтися поряд з цим військово-поліцейська місія. А миротворцы какой организации именно? Я так понимаю, там же должен быть конгломерат? Дивіться, якщо ми говоримо про ООН, то ООН може запровадити як миротворчу місію ООН. Так само, якщо буде бажання Європейського Союзу чи НАТО, які, згідно своїх повноважень, особливо Європейський Союз, про що вони забувають, може проводити поліцейські миротворчі операції. Це вже питання перемовин. Звичайно, найкраща місія – це саме місія з підтримки миру і безпеки ООН. Це, мабуть, однозначно, з розширеними можливостями саме місія примушення до миру. Але якщо ми говоримо про те, що треба рухатися крок за кроком, ну давайте з розширення місії ОБСЄ, давайте з розширення її поліцейського компоненту і таке інше. Мені здається, що... Але ж, хіба останнім часом чути про це дискусії? Ну, дуже мало, принаймні, я чую про це дискусії. У нас позиція рефлективна. Ну, от ми побачили, що зафіксували пересування військ, ми побачили, що щось змінилося. І ми якось реагуємо. Ну, я маю на увазі українська держава, українське керівництво. Зробили заяву, десь щось там сказали і так далі. Щось пан Кравчук сказав. Тобто немає стратегії подальших дій? Немає отієї активної позиції з того, щоб зіграти на випередження. Давайте по-іншому підемо. А може ми чогось не знаємо? Може є якийсь там хитрий план? Ні, супер. Ні, слухайте, якщо ми так, то да. Ми ж знаємо, РНБО казало, що здається, що найменше 5 планів. Да, я ж об этом і говорю. Так. Ну добре. Ну так, а якщо ці всі плани не публічні, я не розумію тоді. Ну, є ж політико-дипломатичний шлях, значить, от один із планів, я зразу скажу. Говорилося про те, що Україна запропонує своє бачення редакції Мінських домовленостей. Так. Де? Ну, вибачте, я задаю запитання. Можливо, десь воно і є. Ну, але знову ж таки, це ж питання, яке хвилює величезну частину суспільства. І тому, а ми виходимо тільки з тим, що ми реагуємо. Ми кажемо про те, що йде ескалація, йде провокація, але ми все ж таки підтримуємо перемир'я, ми на цьому стоїмо. І нехай воно якось собі там, от воно так і триває. Півроку у нас мінський формат, фактично не реалізуються жодні рішення. Ну і теж нехай воно собі там надалі якось і триває. Ну це може бути до безкінечності. Це теж, до речі, одна із можливих стратегій. Я б не відкидав цього. Що, знаєте, якось воно там іде. Можливо, кількість обстрілів стане менше, можливо, якось воно буде заспокоюватись, і, можливо, ми колись до цього питання там ще повернемося. Тобто, відсутствие стратегії – це теж стратегія? Ні, так це може і бути така стратегія, що відсутність якогось, знаєте, таке імітація процесу. Ми начебто і продукуємо якісь рішення, і ініціативи якісь в мінському форматі і так далі. Насправді воно не реалізовується, насправді такий, як його називають, конфлікт низької інтенсивності, начебто робота йде, на Донбас їздять і таке інше, всі цим переймаються, але по суті воно це все проблему не вирішує. Тобто це така стратегія очікування того, що або Росія може змінити свою політику, або нарешті Україна просто збирається з думками і ми запропонуємо якісь інші рішення. Дякую дуже, пане Олександре. Олександр Мусієнко, політичний аналітик, був з нами на прямому зв'язку. Правительство Германии продолжит искать пути для диалога по отмене санкций против российского газопровода «Северный поток-2» с новой администрацией президента США. Об этом говорится в ответе правительства ФРГ на запрос фракции «Союз-90» «Зеленый». Уряд Німеччини тісно погоджував проблематику екстериторіальних санкцій з партнерами в ЄС і брав участь як у 2020-му, так і в 2021 році у Вашингтоні в демарші кількох країн-членів ЄС проти цих санкцій США. Як і країни-члени ЄС, так і уряд Німеччини на двосторонній основі продовжать шукати шляхи діалогу з цього питання з новою адміністрацією США.
Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, вітаю вас. Селям алейкум. Доброго вечера вам. Пане Александре, как вы думаете, удастся ли с Германией договориться с новой администрацией президента США и каким-то образом поспособствовать отмене санкций Северного потока-2? Тут є декілька цікавих факторів. Загалом, відповідаючи на ваше питання, наразі я не бачу Німеччині можливостей безболісно для себе домовитися з американцями щодо послаблення тиску. На це декілька причин. По-перше, уже зроблені обіцянки Байденом про те, що тиск буде продовжуватися. Ми вже бачимо, що, скажімо, санкції по Навальному, нові, які прийняті, так чи інакше стратегічно пов'язані і ув'язані, скажімо так, із санкціями по Північному потоку. Крім того, санкції по Північному потоку, знову ж таки, Байденом були обіцяні і будуть зняті лише якщо саме Росія змінить свій підхід до цієї справи. Крім того, треба розуміти, що питання Північного потоку у відношеннях Німеччини і США – це питання, перш за все, боротьби двох лобі. Німецького промислового лобі, яке зацікавлене в дешевій російській енергетиці, і енергетичному лобі в США, яке зацікавлено поставляти свою енергетику в Європу. Наразі, незважаючи на те, що в Білому домі президент-демократ, мені видається, що енергетичне лобі США матиме на це питання більше впливу, особливо зважаючи на те, що в Німеччині скоро нові вибори, які точно похитнуть позиції теперішньої коаліції. Недавно внешняя разведка Украины сообщала о том, что Россия возобновила ударными темпами строительство газопровода «Северный поток-2». Но все же, как вы думаете, несмотря на ныне уже существующие санкции США, «Газпром» как-то попытается их обойти и достроит, и введет их в эксплуатацию уже этот поток? Или же все-таки санкции сейчас делают это невозможным? Скажімо так, сама система побудови подібних газопроводів, вона підштовхує до того, що він має бути завершеним. Такий проект неможливо кинути, наразі на 90% він завершений, його неможливо кинути просто так, вибачте, на призволяще. Це, по-перше, набагато більші витрати, по-друге, його згорнути просто неможливо, тому що його неможливо реверснути. Тому так чи інакше Газпрому треба завершити Північний потік. Інша справа, чи буде його вигідно запускати і чи буде вигідно взагалі його вводити в експлуатацію. Тобто в питанні добудови цього потоку, я думаю, що Газпром піде, можливо, навіть на порушення певних міжнародних домовленостей, просто для того, щоб, вибачте, відбити ті кошти, які вони затратили на його побудову. Щодо його введення в для Газпрома и для России нарушение международных каких-то договоренностей? Они это уже делают сколько? В принципі, так, їм це зовсім не заважає. Проте, так як це питання вже економічне, навіть не політичне, для них це будуть нові санкції, для них це будуть ще більші втрати. Але знаєте, в Росії така доволі пацанська логіка, що якщо вони сказали, вони це мають доробити. Навіть собі ж не гірше. Тому, я думаю, це спрацює проти них. Мы сегодня еще на протяжении наших эфиров обсуждаем вопрос возможного телефонного разговора Зеленского с Байденом и почему же все же он до сих пор не состоялся. Байден уже даже поговорил с Путиным, а вот телефонного разговора с Зеленским все еще не было. Вот у вас есть какое-то понимание, почему? Тут декілька аспектів. По-перше, ми не зовсім правильно зі сторони України відіграли ситуацію з інаугурацією і виборами. Чому? Скажімо, ми не зовсім коректно провели комунікацію стосовно інаугурації, стосовно виборів і загалом стосовно цієї ситуації. Бо, вибачте, наша основна комунікація зводилася до Твіттера і постів в Фейсбуці від нашого президента або голови Офісу президента. А як потрібно було бути? А по-перше, потрібно це важлива частина, твіттерна дипломатія, але це додаткова частина. По-перше, необхідні офіційні дзвінки з нашої сторони, необхідні офіційні листи також з нашої сторони, з поздоровленнями, з означенням певних планів, навіть запрошеннями на щось. Так, ми бачили запрошення на відкриття Кримської платформи, Так. але знову ж таки, воно було зроблено під час інтерв'ю і повторено лише в Фейсбуку. Дійсно, можливо, ми такі діджитальні використовуємо сучасну дипломатію, але класичні лекала дипломатичні мають залишатися. І цього нам не вистачало. Ну, давайте попробуем представить, если состоится телефонный разговор Байдена и Зеленским, о чем они будут говорить и что предложит Зеленский. Перш за все, я думаю, Байден означить доволі чітко свою лінію про те, що ми називаємо жорсткою любов'ю. Тобто він дійсно підтвердить підтримку Україні, підтримку Збройним силам і так далі,
але при цьому він дуже чітко поставить кордони про те, чого він чекає від України. Я так розумію, це будуть реформи як безпекового сектору, так і судового сектору, і це буде продовження натівського і проєвропейського курсу. Щодо того, що може запропонувати Зеленський, по-перше, це дійсно буде Кримська платформа. Адже зараз в цей проект зовнішньополітично ми вкладаємось дуже активно. По-друге, це будуть певні спільні проекти, скажімо, в військовій сфері, які для України наразі є цікавим козирем відносно США, які ми маємо використовувати. А по-третє, це буде запрошення до України, тому що наразі ми дійсно маємо шанс запросити Байдена, одного з небагатьох президентів США, які можуть побувати в Україні, до Києва. І дійсно цей шанс не можна профукати, його треба якомога активніше використати. Поддержка Байдена, вот та поддержка, которая была у него на устах на протяжении всей предвыборной кампании для Украины, она уже каким-то образом начала проявляться или нет? Вы замечаете это проявление? Поки що я бачу доволі чіткий інформаційний наратив. Скажімо, першою позитивною ластівкою для мене стала розмова Байдена і Путіна. Їх розмова мала стосуватися лише договору про наступальні озброєння. Але навіть в цій розмові, доволі вузькопрофільній і специфічній, була згадана Україна. Була згадана підтримка Україні, яка не буде зменшуватися, і була згадана нова позиція США, що вони не відступлять, допоки Росія не змінить свої поведінки. Крім того, ми бачимо більш активну увагу Байдена до України і в його поздоровленнях щодо певних подій, або річниць, і в його спілкуванні з журналістами. І навіть сюди треба додати його санкції проти Росії, його загальне ставлення до Путіна і всієї кремлівської тусовки. То есть вы думаете, что есть уже элемент такого влияния Запада и Америки, в том числе на закрытие и введение санкций против Медведчука? Я би не спішив з тим, що це прямий вплив, але загалом наратив підштовхує до того, що дійсно Штати підтримують такі рішення, і дійсно Штати, якщо не фасилітують, то як мінімум вони підтримують Україну в тому, щоб ми це робили. Дякуємо дуже, пане Олександре. Чухсаголнас. Олександр Краєв був з нами на прямому зв'язку, експерт Ради зовнішньої політики, українська призма. Ну, этот блок я вынуждена уже завершать. Буквально через несколько секунд смотрите информационную программу «Заман». А далее в эфире телеканала АТР уже будет программа «Прайм» с Айдером Муждабаевым. Не пропустите. Подписывайтесь на наш YouTube-канал, телеканал АТР большими буквами. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и в записи. Подписывайтесь на сайт телеканала АТР, atr.ua маленькими буквами латиницей. Это даст нам возможность продолжать нашу информационную борьбу. Саголнас. Мы благодарим всех тех, кто поддерживает телеканал АТР и находится рядом с нами. Чоксавас.